Які на сьогоднішній день заявили недвозначно, що не толеруватимуть у Львові прапорів Гулагу і Голодомору, це найкращий засіб переконати гарячі голови з інших регіонів України остудити свої амбіції і відмовитися від будь-яких антисоціальних, антиукраїнських витівок в місті Львові. І я бачу, що тут працює той самий принцип, який працює в академічній сфері, коли заліковка працює на студента. От наша заліковка 2011 року сьогодні працює на нас, на Львів весь разом взятий. Тому що ми тоді здали свій іспит, здали іспит на те, що Львів – це бандерштат. На сьогоднішній день бачимо, що ця репутація міцно вкорінена в масовій свідомості, і ніхто не ризикує якось себе протиставляти думці переважній більшості львів'ян. Зважаючи на те, що влада в країні належить, зрозуміло, не українцям, що режим, який сьогодні посилюється, є налаштований на реабілітацію сталінізму, на території міста Львова можемо говорити, що у нас є тут чистий простір без прапорів Гулагу і Голодомору, без артефактів радянської окупації. І ми цей рух продовжуватиму і далі. Але червоний прапор був, його таке розгорнули. Те, як він був і в якій формі був розгорнутий, з таким самим успіхом його можна розгортати в каналізаційному колекторі Полту. Ну він протримався десь буквально кілька хвилин. Жіночка навіть встигла пояснити, чому вона так робить. Я думаю, що жіночка просто ностальгує за радянськими часами і намагається привернути до себе увагу таким чином. Тому ми до цього ставимося надзвичайно, не люблю цього слова толерантно, а хочу сказати, ми ставимося до цього з певною долею співчуття і розуміння. Нам шкода цих людей. Ви сьогодні підходили вітати почесного голову ветеранської організації, звідки ви його знаєте? Насправді не секрет, що той імідж, який малюють Свободі навмисно, імідж таких хардкорних нацистів, він не має нічого спільного з реальністю. Ми дійсно не маємо наміру толерувати псевдоветеранів радянської армії, тих, які воювали в загатотрядах НКВД, які займалися проведенням каральних операцій на території Західної України, які винищували цивільне населення. Ми їх не вважаємо за ветеранів, взагалі не вважаємо їх за людей. А ті фронтовики, які брали участь у бойових діях, які з автоматами в руках знають, що таке окопна війна, незважаючи на те, що воювали в чужій формі і за чужі для нас інтереси, вони безперечно користуються нашою повагою як люди, що пережили війну, і як люди, що власне належать до тої епохи, яка вже відходить. І тому, власне, цілком природно, що ми з товаришами прийшли засвідчити свою повагу і привітати з цим весняним днем, з днем міста, з весною цю людину, яка чимало бачила на своєму віку, і тому відповідно вона до нас також ставиться з адекватною повагою і розумінням. Тобто, якщо ви змогли запитати в пана Махонька, ви, мабуть, почули б у відповідь теж слова, які мають позитивне забарвлення, і не почули б жодного випаду в бік якогось віртуального фашизму, нацизму там чи якоїсь іншої такої атрибутики, яка нав'язується українжерами на кшталт Колісніченка, на кшталт Азарова і інших представників окупаційного режиму. Напередодні ви заявляли, що інформація про приїздів провокаторів бойовиків, чи вона підтвердилась? Вона, ця інформація, не матеріалізувалася саме тому, що ми на неї оперативно прореагували. Ми контролювали пересування містом Львовом різних організованих груп людей, перевіряли, хто вони такі, з'ясовували з метою передачі такої оперативної інформації правоохоронним органам. Саме наша присутність сьогодні і унеможливила діяльність будь-яких організованих груп бойовиків споза меж нашої області. Я думаю, що вчасно попередження, будучи вчасно попередженою, провокація втрачає свій сенс. Станом на вечір вчорашнього дня всі знали сценарій, за яким можуть розгортатися події. Було зроблено певні кроки на упередження, і оскільки вже були поінформовані і правоохоронні органи, і спецслужби, і ми були готові протидіяти цим намірам. Ми задекларували відсутність будь-якої нашої партійної символіки, а саме під партійною символікою мали відбуватися ці хуліганські і антисуспільні вчинки, які мали б спровокувати міліцію на силову реакцію. Тобто ми зробили все, що від нас залежне, щоб ці речі не матеріалізувалися насправді. Хто ці люди? Ці люди приїжджі були. Доволі з'ясувати, хто вони? Замовні провокатори. Зараз, мабуть, це питання доцільно переадресувати і генералу Рудяку, і очільнику обласного управління ОСБУ в Львівській області. Це їхня компетенція, власне, відстежувати такі речі і приймати процесуальні рішення. Тому, відповідно, зрозуміло, що вони отримують це заробітну плату, і тому, мабуть, дадуть вам більш детальну інформацію. А ми, прості громадяни України, прості мешканці міста Львова, робимо все, що від нас залежне, щоб на громадських засадах, на власну ініціативу, стежити за дотриманням правопорядку міста Львова.